терористи знову взялися за важку артилерію, і як результат маємо знову втрати на Донбасі. Під час ворожого обстрілу загинув 21-річний боєць Артем Жовтобрюх. Хлопець родом із села Криві Коліна на Черкащині. Днями його тіло доправлять на батьківщину. І ще один військовий зазнав бойового поранення. Йому вже надали медичну допомогу. Загалом ситуація на фронті не досить утішна. Бойовики б'ють із мінометів та важкої артилерії по українських опорниках у всіх секторів. На Луганському напрямку найбільшу вогневу активність терористи проявляли поблизу Луганського. Позиції наших бійців вони обстрілювали як із мінометів, так і з гармат БМП. На Донецькому епіцентром обстрілу залишається Водяне та навколишні села. По тамтешніх позиціях найманці били спочатку 120-м калібром, а потім додали ще й гаубиці. По опорниках захисників у Павлополі, Чермалику, Широкиному, Тарамчуку та біля шахти Бутівка стріляли з гранатометів та мінометів різного калібру. Також бойовики не полишають спроби атакувати наші позиції. Наша знімальна група зафіксувала спробу вогневого прориву в тил до наших військових. Йдеться про звільнене напередодні село Гладосове, що було в сірій зоні. Було замечено передвіження вражеської живої сили із групи 4-5 чоловік. Тобто грамотно двигались по балці, хотіли нам зайти в тил зліва. Якщо вони хочуть нам зробити подарунок, велком, милості просимо. Ну, вряд ли вони це зроблять. Не дійдуть, не успіють.